На Україну посипались гроші, кредитні. Вже завтра у скарбницю надійде понад 2 мільярда доларів від МВФ. І це перший транш із 5-мільярдної позики, яку Міжнародний валютний фонд схвалив напередодні. Крім того, Євросоюз сьогодні виділив 500 мільйонів євро у рамках програми макрофінансової допомоги. На що підуть ці гроші? Що Україна має виконати? Натомість розбирався Даніл Снісар. 2 мільярда 100 мільйонів доларів. Міжнародний валютний фонд вже виділив цю суму Україні. І на рахунках держскарбниці гроші мають з'явитися завтра. Спочатку МВФ планували дати Києву 1 мільярд 700 мільйонів. Про збільшення розміру першого траншу з головою МВФ президент домовлявся особисто. Міжнародний валютний фонд ухвалив повністю нашу програму, погодив. Це програма на 18 місяців, 5 мільярдів доларів США. Я дуже просив і наполягав на тому, щоб ми знайшли порозуміння і збільшили перший транш. Перший транш було збільшено. Серед умов надання позики – боротьба з корупцією і відмиванням коштів, одержаних злочинним шляхом. Передбачається реалізація низки структурних реформ. Зокрема, буде продовжена реформа митниці і податкової в частині створення єдиних юридичних осіб. Крім того, передбачається зміцнення імунітету банківської системи в частині роботи з непрацюючими кредитами. Першочергово кредитними коштами лататимуть дірки у бюджеті. Йдеться про виплати пенсій, зарплат і доплат медикам за роботу в умовах пандемії. В меморандумі немає жодного слова про підвищення пенсійного віку. Немає зобов'язань підвищувати тарифи. Наприклад, зараз в тарифах на опалення закладений фіксований тариф на газ в розмірі більше 6,5 тисяч гривень за тисячу кубометрів. А ринкова ціна майже вдвічі менша. Українці не повинні переплачувати за опалення в наступному сезоні. У своєму звіті щодо співпраці Міжнародний валютний фонд, хоча й хвалить Україну за спроби стабілізувати вітчизняну економіку, прогнози дає невтішні. Зокрема, й через коронавірус та його удар по середньому та малому бізнесу. Так, МВФ прогнозує, що у 2020 році падіння валового внутрішнього продукту може скласти 8,2%, а не 7,7%, як цього очікували раніше. Це набирання кредитів, це затягування зашморгу на шиї держави, на шиї простих людей. І я б хотів би знати від парламентарів і від керівництва уряду, яким чином вони збираються послаблювати цей зашморг. У нас є свої резерви, у нас є свій потенціал. В уряді заявили, нова програма з МВФ розблокувала роботу з іншими кредиторами. Зокрема, розраховують на одержання позик від Європейського Союзу 1 мільярд 200 мільйонів євро до кінця року. А траншу 500 мільйонів від ЄС Україна вже отримала. Відновлять співпрацю і зі Світовим банком, від якого до кінця червня очікують 350 мільйонів євро. Даніл Снісар, подробиці, телеканал Інтер.